Артемом Довбиком зацікавилися клуби АПЛ. Український форвард Роми Артем Довбик може продовжити кар'єру в одному з клубів англійської прем'єр-ліги, повідомляє джерело AS Roma Life. За інформацією джерела, зацікавленість у підписанні 27-річного нападника проявляють декілька клубів АПЛ, серед них Астон Вілла та Ньюкасл, які ведуть боротьбу за потрапляння до зони Ліги чемпіонів. У поточному сезоні Довбик зіграв за Рому 42 матчі, забив 16 голів та віддав 4 результативні передачі. Його контракт з римським клубом розрахований до літа 2029 року. Трансферна вартість українця становить 30 мільйонів євро, за даними Трансфермаркету. Президент Полісся відмовився продавати футболіста за 10 мільйонів євро. Президент Полісся Геннадій Буткевич розповів, чому не продав вінгера своєї команди Олексія Гуцуляка. Гуцуляка я не продам і за 10 мільйонів євро. Олексій – неймовірно старанний та перспективний гравець. Найняв ще окремого тренера, має залізну дисципліну, багато у нього вчусь. Запитав, ну от чому ми зрештою програли Бельгії? Він відповів, недостатній розвиток дитячого футболу, сказав Буткевич. Екс-голкіпер «Динамо Київ» втратив місце в основі свого нинішнього клубу. Український голкіпер Аль-Шабаба Георгій Бущан залишився поза заявкою команди на матч 29-го туру про Ліги Саудівської Аравії з Аль-Хілалем. 30-річний воротар втретє поспіль не потрапив у стартовий склад та не опинився на лаві для запасних. Бущан востаннє потрапляв у заявку команди на гру 6 квітня. Тоді Георгій вийшов у стартовому складі та відіграв увесь матч проти Аль-Вахди Мекки. Нагадаємо, голкіпер перейшов з «Динамо» у клуб із Саудівської Аравії у зимове трансферне вікно. З моменту трансферу українець зіграв лише 8 матчів за клуб у чемпіонаті та Кубку Саудівської Аравії. У цих іграх він пропустив 16 м'ячів та жодного разу не зіграв на нуль. Після переходу до Аль-Шабаба це вже 5-й матч, у якому українець не був заявлений на гру. Зірка Шахтаря може перебратися на туманний Альбіон. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков зацікавив Брентфорд, повідомляє видання «Гіф Мі Спорт». Англійський клуб хоче підписати 22-річного українця. Брентфорд розглядає Судакова як потенційне підписання у літнє трансферне вікно. Стверджується, що окрім Брентфорду, Наполі вже веде прямі переговори з Шахтарем. Італійський клуб оцінює футболіста у близько 35 мільйонів фунтів. Наразі Брентфорд роздумує, чи варто сідати за стіл переговорів. Бджоли продовжують стежити за ситуацією. У коментарі для «Гівмі Спорт» генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін розповів, що клуб веде перемовини з однією з команд, ймовірно з Наполі. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс готовий відпустити Брашка в Європу. Брашко також хворів, як і Шапаренко. Це хлопець, який буде грати в УПЛ ще у нас 5 ігор та на чемпіонаті Європи до 21 року. Там він має себе проявити. Якщо будуть пропозиції, ми їх будемо розглядати, але вони повинні влаштовувати усі 3 сторони. Та пропозиція, яка була з Англії взимку, з матеріальної точки зору вона була гарна, але коли мені пропонують, що кошти будуть платити 5 років за такого футболіста, як Брашка, то це неповага, сказав Суркіс. Легендарний український клуб може зникнути з УПЛ. На підприємстві головного спонсора Ворскли скорочено 3000 працівників, а також запроваджено 3-денний робочий день, повідомив Михайло Співаковський. Віце-президент клубу Олег Лисак заявив, якби не позиція Костянтина Живаго, то клубу у Полтавській області не було би. Ми не були би забезпечені на тому рівні, як у 2020-му, у 2021 роках. Його компанія заробляє кошти, які витрачає на соціальну сферу. Ми працюємо над тим, щоб поточна фінансова ситуація не впливала на результати. Ми іноді можемо порадувати гравців преміальними, порадувати їхні сім'ї. Я вірю в те, що все буде добре. ЛНЗ звільнив 2 топ-менеджерів. ЛНЗ повідомив про відхід спортивного директора Євгена Тарасенка та генерального директора Андрія Колісника.
Колісник був технічним директором з липня 2023 року, а 12 червня 2024 став генеральним директором. Євген Тарасенко приєднався до клубу взимку 2020 року. Наразі ЛНЗ йде 11-тим у таблиці УПЛ. Команда набрала лише 4 очки в останніх 5 матчах. Конфлікт у Житомирському Поліссі. У Поліссі стався конфлікт між тренером Імадом Ашуром та захисником Лукасом Тейлором, стверджує блогер Ігор Бурбас. В останні тижні з'явився такий відкритий конфлікт, який вдалося швидко погасити. У Імада Ашура на тренуванні був конфлікт із Лукасом Тейлором. Вони ледь не побилися і не почубилися, коли Тейлор відкрито кричав на Ашура. Далі футболіст і тренер залишилися після тренувального процесу і хвилин 40 десь розмовляли. Наскільки я зрозумів, конфлікт був через певні ігрові вправи. Щось чи Тейлору не сподобалося, чи Ашур не так пояснив. Вони не зрозуміли один одного, заявив Бурбас. 30-річний бразилець цього сезону не є ключовим футболістом для Полісся. В поточному розіграші УПЛ він провів лише 538 хвилин у 14 матчах. Суркіс назвав місто, в якому «Динамо» гратиме матчі Єврокубків. Грати будемо в Польщі, швидше за все це буде Люблін. Там ми грали кваліфікацію минулого турніру. Розглядаємо Варшаву. Але все залежить від участі польських клубів у Єврокубках. У Любліні є дуже гарний стадіон. Ми навіть вкладемо власні гроші в газон. Є один факт, який мене непокоїть. Якщо ми потрапимо на груповий етап, то матчі доведеться грати взимку, а там погода буде приблизно така сама, як і в Україні, сказав Суркіс. Голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник відновився після м'язової травми та приєднався до тренувань у загальній групі. Про це повідомляє офіційна прес-служба клубу. 23 квітня команда проведе півфінальний матч Кубка України проти Полісся, а 27 квітня на неї чекає протистояння чемпіонату з «Динамо». Нагадаємо, Різник отримав ушкодження на початку квітня, через що пропустив 3 матчі УПЛ проти ЛНЗ, Кривбаса та Колоса. Всього Різник провів 31 матч у поточному сезоні. Голкіпер збірної України зацікавив англійський грант. Голкіпер національної збірної України Андрій Лунін стоїть перед важливим вибором щодо свого майбутнього в мадридському Реалі. Як повідомляє видання Passion Football, на горизонті з'явилася солідна пропозиція від англійського гранда Манчестер Юнайтед. 26-річного українця хоче бачити у своїй команді новий головний тренер «Червоних дияволів» Рубен Аморім. Причому мова йде не лише про Луніна. Манчестер також зацікавлений у трансфері французького півзахисника Реала Орельєна Чуамені. За інформацією джерела, керівництво МЮ готове виділити 100 мільйонів євро на обидва трансфери. Ця сума має стати вагомим аргументом для мадридського клубу, аби відпустити і українського голкіпера, і французького півзахисника. Екс-гравець та легенда «Динамо» Сергій Сидорчук заявив, що не проти повернутися в «Динамо» Київ. Півзахисник бельгійського Вестерло Сергій Сидорчук хотів би повернутися в київське «Динамо», але лише тоді, коли буде впевнений, що зможе допомогти команді. Про це він сказав у коментарі «Футбол 2.0». «Бачу, що всі хочуть мого повернення в «Динамо», але я чітко для себе усвідомлюю, що я не хочу ні в якому разі бути обузою для «Динамо». Ні в якому разі не хочу, щоб я просто був і займав чиєсь місце. Це не для мене, і це не про мене. Якщо я буду впевнений, що я зможу допомогти клубу у тій іпостасі, в якій я сам себе бачу, в якій ми домовимось з президентом чи спортивним директором, я з радістю приєднаюся до «Динамо», сказав футболіст. Шановні глядачі, а чи потрібно «Динамо» повертати Сидорчука? Напишіть вашу думку під цим відео в коментарях. Наостанок, з вас лайк та підписка на канал. Дякуємо за те, що з нами.